Він працює всього місяць, та тут уже встигли отримати допомогу з 3000 людей. У Кам'янському діє волонтерський центр. Допомагають у ньому військовим, переселенцям і жителям міста. Дуже приємно, що є кому о нас побеспокоїться. Нас ждуть, нас люблять, нам накривають. Приходять соціальні працівники, юристи. Адміністрація, люди, з людьми можна розмовляти. І потихоньку наші проблеми починають рішатися. Для відвідувачів у центрі влаштували безоплатну їдальню. У ній гостей пригощають гарячими обідами. Працюємо кожного дня, готуємо з задоволенням поживні страви. Це борщ, супи, це картопля з м'ясом, салати у нас овочеві, компот у нас сухофруктів, заморожених фруктів. Ми готуємо як для себе. Крапелька нашої любові, турботи і заботи допомагає людям. Щотижня відвідувачам центру надають послуги адміністратори ЦНАПу. Наразі ми надаємо тут послуги ЦНАПа для зручності громадян. Тобто громадяни можуть звернутися безпосередньо в волонтерський центр. Тут у нас щосереди здійснюється прийом громадян. Всі охочі можуть прийти, отримати консультацію та отримати послуги. Дбають у центрі й про дозвілля його відвідувачів. Так, тут діє безоплатний кінотеатр. Я тут перший раз в волонтерському центрі. Тут дуже класна атмосфера. Мені дуже сподобався фільм, був такий вайб. Спочатку грустно було, потім весело. А ще на базі центру плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки та спецодяг для захисників. Ми щодня допомагаємо у виготовленні окопних свічок. Найменше, що ми можемо зробити, аби подякувати нашим захисникам та захисницям за їх героїчний подвиг. І кожна свічечка в нас зроблена з любов'ю. Часто пишемо на них різні написи, аби вони читали, розуміли, що ми їх чекаємо, ми їх дуже любимо і ми їм дуже дякуємо. У центрі працюють як місцеві, так і переселенці. Я сама з Бахмута. Ми хочемо допомогти нашим ЗСУ. Я дуже хочу, щоб наша Україна процвітала, щоб вона була свободною і щоб мій рідний город освободили і ми там зажили. А ще волонтерський центр співпрацює з міськими та міжнародними благодійними організаціями. Тут, у їхніх осередках, люди отримують психологічну та правову допомогу, відвідують навчальні курси, семінари. Ми надаємо людям різним верствам населення допомогу, які їх потребують. Це і пенсіонери, і багатодітні. Також це малозабезпечені, це люди-переселенці. Приблизно 50 людей, 50 осіб отримало допомогу саме в цьому кабінеті. Наші психологічні заходи проводяться на тематику зниження тривожності, покращення психоемоційного стану, тобто зняття напруження емоційного. За перший місяць роботи благодійники волонтерського центру зробили понад 20 маскувальних сіток і виготовили 1000 окопних свічок. А гарячими обідами в осередку годують до 100 людей щодня. Я хочу подякувати всім нашим волонтерам нашого міста, всієї країни за те, що в ці нелегкі часи вони підтримують Збройні Сили України, підтримують соціально незахищені верстви населення і роблять все для нашої загальної перемоги. Ніколь Савченко, Євген Аценко, Open News, телеканал «Відкритий».